Поговоримо спочатку про символи різних держав. Наприклад, символом Америки є орлан білоголовий. Сильний, великий птах, який символізує собою незалежність і волю. Крім того, він суворо охороняється законом. А, наприклад, птахом Нової Зеландії є ківі. Також охороняється суворо законом. Крім того, це досить незвичний 14-й птах, який є принадою Нової Зеландії. А птахом Австралії є ему. Ему, з точки зору австралійців, є паразитом, до того ж, дуже смачним паразитом. У 1932 році, з жовтня по грудень, військовими силами Австралії була здійснена спецоперація, причиною якої стали скарги місцевих жителів на ему, які розорювали їхні поля. Для цього і відправили невелику кількість військовослужбовців із кулеметами, через що журналісти і назвали цю подію війною з ему. У моїх руках колекційна монета острова Сан-Фелікс зі снігурем. Якщо ви хочете таку отримати, додивіться це відео до кінця. Готуйте чай, каву та приємного перегляду. Початком Великої депресії 1929 року австрійським фермерам було запропоновано збільшити кількість сільськогосподарських угідь, а саме збільшити площу полів пшениці. Але складнощі австрійським фермерам ще додала міграція 20 тисяч ему в цей регіон. Ці птахи щороку після сезону розмноження мігрують із центральної частини Австралії до узбережжя. На шляху міграції вони натрапили на сільськогосподарські угіддя, де були значні запаси їжі та води. Ему сприйняли ці території як придатними для життя і вирішили тут залишитися, цим самим здійснюючи набіги на сільськогосподарські угіддя і розорюючи їх. Крім того, ему руйнували паркани і цим самим давали доступ до угідь кроликам. А про те, як австралійці воювали проти кроликів, уже є відео на каналі. Якщо ви ще досі не бачили, можете його подивитись за закріпленим повідомленням. А ми повертаємось до ему. Місцеві жителі вирішили зібрати делегацію і відправити її до міністра оборони Австралії Джорджа Пірсона. Адже частина місцевих жителів брали участь у Першій світовій війні і добре знали, що кулемети є гарною зброєю. І вони його просили, щоб він направив військових із кулеметами для боротьби з ему. Міністр погодився і виділив військових з кулеметами, а також 10 тисяч набоїв до них. Ця спецоперація мала би початись в жовтні, але почалася 2 листопада через сезон дощів. Цей час військові вже були на позиціях та чекали ему. 2 жовтня вони виявили 50 ему, але ці птахи були на значній відстані, тому місцеві жителі вирішили допомогти і заманити птахів у засідку. Але під час цього зграя розколилась на менші ланки, і птахи бігли настільки швидко, що влучити по них було майже неможливо. Отже, за перший день спецоперації було випущено 2 черги із кулеметів. Перша не вразила нікого, адже птахи були занадто далеко, а друга, через те, що птахи розбіглися, вразила лише кілька особин. 4 листопада вирішили зробити засідку біля місцевої дамби, де знаходилось близько 1000 птахів. Але на цей раз кулеметники вирішили почекати, поки птахи підійдуть ближче, і аж потім відкрити вогонь. Але ніхто не очікував, що зламається кулемет. Вони вбили лише 12 ему, а решта розбіглись. У наступні дні військові вирішили рухатись на південь. Крім того, вони закріпили один з кулеметів на авто. Але вантажівка не встигала за птахами, крім того, дорога була настільки неякісною, що зробити бодай один влучний постріл було неможливо. До 8 листопада вже було використано 2,5 тисячі набоїв, а вбитих птахів від 50 до 500, за інформацією з різних джерел. Крім того, в офіційному звіті військове керівництво відзвітувалося, що потір нєт серед людей. Депутати після обговорення змусили відізвати військових, але напади ему, як це не дивно, продовжились. І колоністи знову почали бідкатися, просити допомоги. Влада розводила руками, але все ж відправила знову військових на поміч. 15 листопада склався бій менш успішний, і так тривало аж до 10 грудня. Загалом за тиждень в середньому вбивали 100 ему. Відзвітувалося про 986 вбитих птахів і використаних 10 тисяч набоїв. Тобто на кожного птаха йшло більше 10 куль. They watch our every move. They taunt us.
нас чули не раз. Це масове вбивство Ему нічим не допомогло, і місцеві жителі все рівно просили допомоги у військових в 34-му, 43-му і 48-х роках. Але на зараз військові відмовили і ввели систему заохочень від вбивства птахів місцевими жителями. За 6 місяців заохочень було вбито 57 тисяч птахів. Який же може бути висновок з цієї історії? Перед тим, як щось робити, потрібно дослідити, чи не нашкодимо ми цим природі. Наприклад, якщо б місцеві жителі знали про шляхи міграції цих ему, вони б не побудували свої угіддя на цій території. І потім не мали б війну з цими птахами. Повертаємось до розіграшу. Якщо вам цікавий такий снігур, а також фірмовий набір стікерів, то залиште коментар під це відео, поставте лайк, а також ви маєте бути підписані на цей канал і на інстаграм-сторінку. Переможця оголошу в одному з наступних відео або на інстаграм-сторінці. Крім того, окрема подяка тим, хто підтримує цей канал фінансово. На BuyMeACoffee, на картках або спонсорством на Ютубі. Дякую вам за це, ви допомагаєте робити канал якісніше і частіше. Дякую за перегляд, пишіть, що найбільше вам сподобалося в цьому відео, а також не забувайте поширювати це відео друзям, щоб Ютуб активніше рекомендував його іншим глядачам. Дякую за перегляд, до нових відео!